новинами з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 10-й місяць повномасштабної війни. Українців перевіряють на мужність та стійкість. Ми все витримаємо. Про незламний народ незламної України – далі у випуску. Без електроенергії, але з яскравим світлом всередині. Вони народжені в темряві. Попри блекаут, у дніпровських лікарнях за дві доби з'явились на світ 29 немовлят. Село Привид. Так без перебільшення можна назвати Потьомкине на Херсонщині. Після російської окупації тут залишилася одна вціліла хата. Вода з-під землі. На лівобережжі Дніпра б'ють свердловини. У блекаут до них вже вишукувалися черги. І про це та інше більш детально. У Дніпрі комунальні служби працюють спільно з енергетиками та долають наслідки блекауту. І продовжують це робити до повного відновлення всіх систем, акцентував міський голова Дніпра Борис Філатов. Поступово світло повертають в оселі городян. Воно вже є в більш ніж половини мешканців. У лікарнях живлення стабільне. За словами Бориса Філатова, усі котельні правобережжя працюють і подають тепло в будинки. На лівому березі опалення поки отримують ті, хто заживлений від Придніпровської ТЕС. У Дніпрі через аварію частково не буде води. Про це повідомляють у Дніпровській міськраді. У зв'язку із пошкодженнями на магістральному водогоні водопостачання не буде у Новокодацькому районі по вулиці Набережні Заводський від Кайдацького мосту. На всьому житловому масиві Перемога. Також треба запастися водою мешканцям центрального району. Не капне із крану і в жителів Шевченківського району від вулиці Січеславська Набережна до проспекту Дмитра Яворницького. Лівобережна частина міста буде з водою, однак тиск у трубопроводі впаде. Спеціалісти Дніпроводоканалу намагаються якнайскоріше полагодити мережу та обіцяють відновити водопостачання до 21 години 26 листопада. Воду можна набрати зі свердловини. Їх свердлують на лівобережжі Дніпра. Аби забезпечити населення технічною водою, облаштовують колонки. Вони не залежать від централізованого водопостачання і ними можна користуватися у випадку непередбачуваних ситуацій, як от блекаут. Дніпро взяв до уваги сумний досвід прифронтових міст, де через бойові дії тисячі людей залишилися без води. Накачала води зі свердловини наша Анастасія Вільхова. Протестувати нову свердловину приїхав пан Валентин. Чоловік з Підгородного, жаліється. В колодязі вода солона, а в крані – іржава. Тому доводиться їздити за водою аж у Дніпро. У мене води на усадьбі повно, моря води, але вона не пригодна піти. Можна піти, ну, чай стає такий мутноватий, кофе мутновате, треба її очищати. Я приїжджав раніше в інше місце по воду. Там вода отлична, найкраща в місті. Але там зараз колонка закрита на ремонт. Ця свердловина вже пройшла експертизу. Перші проби показали – вода за хімічним складом придатна до приготування їжі. За біологічними показниками є відхилення. Тож це свідчить – вода не питна, а технічна. Та ці елементи можна нейтралізувати кип'ятінням, каже ініціатор проєкту Дмитро Киселевський. Зазвичай в Дніпрі вода на невеликих глибинах не питна, вона технічна вода, адже ми живемо не в Моршині, не в Трускавці, ми живемо в Дніпрі. Але тим не менше, після кип'ятіння, як свідчать аналізи, навіть цю воду можна пити, її можна вживати для приготування їжі, тому це хороший такий страховочний варіант на випадок якихось надзвичайних обставин. Колонка стане у пригоді людям, які живуть поруч. Дніпрянин Сергій ще не робив запаси та радіє. У випадку тотального відключення буде з водою. Не придеться ходити, купляти. Ну, в принципі, все добре буде. Хай ще поставлять пару штук по всьому району. І буде нормально. Подібні свердловини б'ють і в інших районах лівобережжя. Зараз працюють на вулиці Березинській. Один такий шпур здатен забезпечити водопостачання у двір з більш ніж 40 під'їздами. Насоси, які подають воду на 9-поверхівки, вони працюють від світла. Звичайно, якщо світло відключається, відключаються і мотори, і подача води призупиняється. Звичайно, мені важливо для того, щоб мої люди могли користуватися водою. Якщо ж зараз це ще не критично, але ми готові до більш гіршої ситуації, і тоді нам буде просто необхідна ця вода. Місце для свердловини обирають неабияк. Спочатку вивчають мапу з підземними комунікаціями, тільки після починають бурити. Грунти тут пісок, більше нічого тут немає, глини, ну, небагато, 3 метри. А так
треба дійти до водоопору і зупинитись. 27-30 метрів. І буде закінчена ця скважина. Це гідробуріння, воно буре водою, там бур з лопастями. Він розбурює, вода виноситься наверх. Далі стоїть роботник та викидує лопатою пісок. Вибурену породу і все. Далі ствол чистий виходить і можна опускати труби. На те, щоб з колонки зацебеніла вода – один день. Ще практично тиждень, аби привести до ладу прилеглу територію та встановити антивандальний захист. Свердлують без жодної державної гривні. Якості спонсорів, меценати та просто небайдужі дніпряни. Один з таких – і пан Дмитро. У нас там немає якихось таких колонок, де можна набрати воду. На алеї є бювет, але взимку він не працює. Ну, взагалі, тільки літом. Також прочитав, що встановлюватися буде не за бюджетні кошти. Запропонував допомогу фінансову. Ну, я перерахував 1000 гривень. На лівому березі Дніпра пробили вже 9 свердловин. У планах ще 8. Вода пройде лабораторне дослідження. Результати можна дізнатися, відсканувавши QR-код поруч із колонкою. Цей сюжет ми знімали напередодні тотального блекауту, який 23 листопада спричинила по всій Україні ракетна атака рашистів. І вже наступного дня до свердловин вишикувалися черги містян. Тож справа варта клопоту. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Планує бити свердловини з водою і мерія. Для потреб жителів лівого берега Дніпра створять більш ніж півсотні колонок. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. За його словами, роботи вже розпочали. Глибина свердловин – 17-30 метрів. До уваги пасажирів. Через планове відключення підстанції електротранспорту від енергопостачання призупинено рух всіх трамваїв та тролейбусів. За напрямками роботи електротранспорту пустять додаткові автобуси. Метрополітен поки що курсує у звичному режимі відповідно до графіку. У разі відновлення руху повідомлятимуть додатково, зазначила в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Весь електротранспорт зупинили і у Кривому Розі. Це розпорядження «Укренерго». Це вимушений крок, аби зменшити навантаження на енергосистему і не вимикати котельні та насосні. Те, що можуть, ремонтують, а як ні, замінюють. У Дніпрі продовжують капремонт електротранспорту. Нині у дніпровських майстернях комунальники лагодять 40-річний спецвагон і тролейбус вітчизняного виробництва. Як просувається оновлення та коли техніка стане до роботи – далі в сюжеті. На завершальному етапі в комунальників ось цей спецвагон. Він призначений для обслуговування, технічного огляду та ремонту колій. По кузову був виконаний капітальний ремонт, мінялись поли, обшивка пола, також потолочне покриття мінялось, поручні порошковою краскою покрашені і перетяжка сидінь. Далі можна побачити, був виконаний ремонт створок, дверей, переостеклення кузова вагона. І замінені світильники на LED більш економні. Це перший спецвагон у Дніпрі, кажуть комунальники, який за останні 3 роки пройшов капремонт. Тут тепер енергоефективне опалення та освітлення, є місце для відпочинку персоналу, обідні столики та платформа для інструментів. Одночасно ремонтують і тролейбус виробництва «Південмашу». Повна заміна бортів, заміна криші, заміна полов, нових проводів. Ну, це буде шпаклювання цього тролейбуса і повна покраска і остекління. Внутрі повністю все нове, нові панелі в салоні, нове сидіння буде стояти, нові поручні. Оновлений тролейбус почне курсувати Дніпром вже у грудні. З початку цього року було зроблено 23 трамваї і 2 тролейбуси нашого південного машинобудівного заводу, які пройшли повний капітальний ремонт. Із них один тролейбус Т2. Це, ну, так називаємо в місті гармошка. Тобто це щепка тролейбусів, до довгого тролейбуса йому був зроблений повний капітальний ремонт. І зараз у нас стоїть на ремонті 3-й тролейбус цього року. Тобто до кінця цього року він виїде на лінії нашого міста. Ремонтують вагони і тролейбуси у майстернях Дніпровського електротранспорту. Лагодять все, що має вичерпний термін придатності. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні за рішенням «Укренерго» сьогодні діють екстрені відключення світла. Планові графіки не діють, поки ситуація не стабілізується. Хоча найскладніший етап після атаки 23 листопада українська енергосистема вже пройшла, зазначив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Усі області заживлені, енергосистема знову з'єднана з енергосистемою Євросоюзу. Всі три атомні станції, що розташовані на неокупованій території, працюють. Через 1-2 дні вони вийдуть на нормальну планову потужність, і можна буде перевести споживачів на планові графіки відключення. Крім того, в «Укренерго» розробляють механізм імпорту електроенергії з ЄС. Компанія може забезпечити імпорт енергії обсягом 500 МВт, але для цього потрібен спеціальний механізм, його наразі розробляють. Не створювати ажіотажу просять мешканців Дніпропетровщини. В обласній військовій адміністрації наголошують. Продовольча безпека в регіоні контрольована. Працюють і великі мережі, і дрібні крамниці. Так, їхня кількість скоротилася, але ті, що оснащені генераторами, мають всі необхідні продовольчі і господарчі товари. Достатньо і хлібу, тому не треба купувати його про запас. Дефіциту пального також немає. АЗС штучно підживлюється. Будь ласка, давайте ми переживемо цю ситуацію. Вона вже максимально скоро буде, сподіваємось, налагоджена. І давайте не створювати штучного дефіциту товарів, тому що вони є, логістика працює, всі працюють на своїх місцях і забезпечують, щоб добробут залишався на стабільному результаті. Так що видихаємо, живемо і чекаємо, коли в усіх оселях буде тепло, світло і вода. Без електроенергії, але з яскравим світлом всередині. Вони народжені в темряві. Попри блекаут, у дніпровських лікарнях за 2 доби з'явились на світ 29 немовлят. 18 дівчаток та 11 хлопчиків. Одна дитинка так хотіла побачити світ, що народилася якраз у той момент, коли пологовий було знеструмлено. Підключившись до генератору, лікарі провели кесарів розтин. Так, під світлом ліхтарів новоспечена матуся побачила свого первістка – Назарчика. Був підключений світ, лампа, і датчики до мене підключені, все. Це від одної розетки було підключено. А врачі вже, як манюнький появився на світ, вони тоді почали, я так, шили мене, мабуть, і фонариками вже досвідчували того, що світ уже взагалі не було, вже на дворі темно було. Не було зв'язку, я народила в 16:30, а додому додзвонилася аж та годині о 9 вечора. На початку війни були завезені генератори, вони були кожен тиждень вони перевірялися для того, щоб якщо настане отакий блекаут, ми могли спокійно працювати і надавати допомогу нашим жінкам. Ще на початку війни вони були заживлені, вони були підпитані дизтопливом, бензином, всім, чим необхідно, перевірені. І хоч ми і не чекали, що таке має статися, але ж підготовлені були до цього випадку. Навіть якщо в нас були вкрай важкі пацієнти, ми б їх не втратили. В Україні лікарні не зачинятимуть навіть у випадку повного блекауту. Однак площу медзакладів оптимізують, наголосив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Він зазначив, коли площа менша, її легше опалювати, використовуючи джерела живлення. Головний фінансовий документ. На Дніпропетровщині затвердили обласний бюджет на 2023 рік. Він складає 8 мільярдів 150 мільйонів гривень. Кошти спрямували на найбільш важливі сфери – заробітна плата, освітня субвенція, захист території, ліквідація надзвичайних ситуацій, соцвиплати. Також депутати передбачили додаткову дотацію бюджетам громад, які найбільше потерпають від збройної агресії Росії. З-поміж іншого затвердили субвенцію місцевим бюджетам на пільгове медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми бачимо, що із-за війни, із-за агресії Російської Федерації бюджет області станом на сьогоднішню дату просів на 19%. Головна мета і головний напрямок – це забезпечити виплату лікарям, вчителям, соціально незахищеним верствам і стала робота комунальних закладів області.
Не руйнували, а свідомо знищували село Привид. Так, без перебільшення, можна назвати Потьомкине на Херсонщині. Після російського вторгнення та окупації тут залишилася одна вціліла хата. Решта будинків радше нагадує купу будівельного сміття, аніж житло. Сусідні Петропавлівці пощастило більше. Хоча місцеві тепер із жахом згадують про обстріли. Кажуть, стіни їхніх будинків здригалися щодня. Із дня звільнення населених пунктів минуло майже півтора місяця. Але в людей і досі навертаються сльози, коли вони розповідають, як раділи українським захисникам. Деталі у наступному сюжеті. 7 місяців ворог руйнував будинки та знищував критичну соціальну інфраструктуру Високопільської громади на Херсонщині. Обстрілював села зградів, танків та наносив авіаудари. Потьомкине зараз радше Привид, ніж населений пункт. Там одна вціліла хата. У неї лише посічений осколками дах. Решта будинків – то купи потрощеної цегли, шиферу та черепиці. Хати без вікон, даху, а подекуди просто скелет будівель. Росіяни, розповідають місцеві, впритул гатили по селу з танків. Так мстилися цивільним за свої програші на полі. Вискополя, це ж їхнє було. І вони сюди давай сипать. Вискополя вони самі втекли і все. А тут відбили, виходить, село. І почалося. Це було їм поразка їм просто. І вони почали мстити. Мало що залишилося від будинку Яна. Хлопець прожив тут усе життя. В березні втік із села практично під носом в окупантів. Зараз мешкає в Апостоловому. Каже, тільки но росіяни зайшли в село, одразу облаштували свої позиції на місцевому кладовищі. Тому вбитих сусідів людям доводилося ховати просто на подвір'ях. Ян показує могилу давнього знайомого, місцевого фермера. На нашому пантівшу Городське. Його вбили снарядом. Скільки? Він йшов косити траву. Я не думав, що війна буде, я не знав, що така війна. А то в кінах думав, що війна це. Ну а зараз бачите, на свої глаза побачили, що війна це страшно. Жили небагато, але добре. Мали господарство, працювали. Так розповідає про своє життя до окупації Потьомкиного пані Віра. У жінки 2 дітей та 4 онуків. Кілька днів тому разом з чоловіком вона повернулася, аби подивитися, що залишилося від рідного обійстя. Це страхіття, суцільні руїни, бідкається жінка. Ми жили то вже удвох, а діти приїжджали, внуки, діти. Це синова і була спальня. Він її оборудував так. Ну, бачите, як. Як воно вже нічого немає. Оце полатали, це буквально 3 дні назад, воно все було під відкритим небом. Перва оця, це мабуть сюди попала, з тої сторони фронтоні дирка, і оце воно сюдою мабуть. Віра разом з онуком встигла виїхати із села, а її чоловік провів поряд з ворогом 3 місяці. Розповідає, до війни в селі було за 400 мешканців, а в червні залишилося з 150. Від обстрілів ховалися в льохах. Окупанти нещадно мародерили, із будинків виносили все, що бачили. У більшості місцевих телефони поцупили, розмови інших ретельно моніторили. Вони знали, наприклад, що в мене є телефон, то що вони прослуховували всі наші розмови. Я то буває, тільки щось почнемо балакати за війну, тільки щось почнемо, раз виключили. А потім вони самі казали, а я знаю, що ти зв'яжешся з сім'єю, балакати, тільки посилювався, а за це не це, бо заберемо, кажуть, той телефон. Пан Володимир залишив село на початку червня, коли окупанти дали коридор. Тоді до Зеленодольська на велосипедах виїхали всі, хто ще залишався в Потьомкиному. Відбудувати його навряд чи можливо, враховуючи масштаби руйнувань. Інші села Високопільської громади потрощені не так сильно, каже її очільниця. Проте там також немає світла, води та тепла. Зараз люди готуються пережити важку зиму і попри все радіють, що нарешті вільні. Наш український воїн, ми наскільки зараз розуміємо, ми молимося на нього. Я розумію прекрасно цю радість, тому що це наші ЗСУ, це наша свобода, це наше все, це наше життя, це наше майбутнє. І я прекрасно зараз бачу Херсон, я плачу, коли я дивлюся це, тому що я таке саме відчувала, коли побачила наших воїнів. Сусідньому селу Петропавлівка пощастила більше, аніж Потьомкиному. Звідси окупанти гатили по громадах Криворізького району Дніпропетровщини. Тож перетворили село та його околиці на свою базу і розмістили там техніку. А вони рядом, коло нас гепали на Зеленодольськ, на Високополя, а воно все стояло, техніка, і гепали добряче. Жалко, надивилися і нагиблих наших.
Жителі розповідають, було страшно і важко емоційно. 7 місяців поспіль вони засинали і прокидалися під звуки ворожої артилерії. Від роботи градів постійно все здригалося. Люди, зізнаються, не могли повірити у своє щастя, коли побачили на вулицях ЗСУ. Кажуть, окупанти добряче окупалися в громаді, але це їм не допомогло. Тікали, аж гуло. Кинули навіть свою техніку. Я навіть не могла представити, що вони уйдуть, тому що я пару раз їздила в Берислав, їх скільки було. Вони навіть не збирались, вони збирались нас тут зимувати, шукали хатинки із печками. А потім в один прекрасний день, я й сама не знала, чую, кричать, свалюваємо, свалюваємо, свалюваємо. А тут ж, я ж не знаю, на другий день вже все, наші їдуть з прапорами, все, поприветствувалися, слава Богу, наші приїхали. Загалом з початку листопада ЗСУ звільнили на півдні України майже 200 населених пунктів і продовжують поступово витісняти окупантів з української землі. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 2 колаборантів викрила на Дніпропетровщині Служба безпеки України. Прихильники руського міра підтримували путінські режими окупацію українських територій, а також розповсюджували антиукраїнську агітацію. Обидва – мешканці Кривого Рогу. Один з них створив акаунт у забороненій соцмережі, де вихваляв імперського диктатора та підтримував проєкт «Малоросія». А інший у Фейсбук поширював антиукраїнські меседжі та розміщував пости з проросійських ЗМІ. Також викрито ще одного безробітного криворожаніна, який не зміг повноцінно реалізувати себе в житті і шукав кращого життя за умови приходу освободітелів. Отримуючи новини з проросійських телеграм-каналів та рашистських пабліків, чоловік постив це на власній сторінці Фейсбуці. Зокрема, він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських міст, а також твердженням щодо їх історичної російської належності. До антиукраїнських тезисів він постійно додавав особисті коментарі зі схваленням дій окупаційної влади і підтримки путінського режиму. Правоохоронці під час обшуків вилучили комп'ютери і мобілки, які зрадники використовували у протиправній діяльності. Фігурантам повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Врятувати тих, хто не виживе без допомоги. В Україні започаткували волонтерський онлайн-проєкт GladPet. Ветеринари з різних міст об'єдналися та консультують зумом або телефоном власників тварин, які не можуть дістатися клініки. Зазвичай задають запитання люди, які живуть на прифронтових або окупованих територіях. Історії про людей, які залишаються в окупації, аби зберегти тварин, дуже багато. Тому ветеринарна клініка «Пес і кіт» та канадська організація «Veterinars Without Borders» започаткували безкоштовні ветеринарні онлайн-консультації. Куди звертатися, у прес-центрі відкритого розказала керівниця проєкту в Україні Наталя Камаєва. За ці 3 місяці вже надали більше 400 консультацій різним видам тварин, переважно це собаки і коти. Але є також і інші види тварин, і вони також потребують нашої допомоги. Отримати консультацію можна, зайшовши на сайт vetconsult.gladpet.org. Про війну, кохання, натхнення, мотивацію та переживання. Головний редактор сайту «Відкритий» Олександр Коптєв написав збірку віршів «Творчість». У книзі 4 розділи. Автор зазначає, у першому своєму літературному доробку зібрав емоції в римовані рядки, на які надихнули і 9 місяців війни, і насичене життя до повномасштабного вторгнення. Про талант Олександра друзі, родичі та знайомі знали із соцмереж, де хлопець нерідко постив свою творчість. А на повноцінну збірку Олександра надихнули коментарі поціновувачів. Каже, здебільшого творив вночі. У збірці 25 творів, стільки ж і тираж. Цифра символічна, ділиться автор, саме стільки йому років. Зізнається, у його письмовому столі ще багато чого не виданого, але лише в рукописі. Тож на цій книжці зупинятися не планує. Ця доробка – це такий, не знаю, мій меседж у, там, не знаю, друзям, знайомим, тим, з ким я товаришую, і всім взагалі людям, хто хоче. Просто мій меседж тих переживань і моєї саме творчості. Ці книжки планую роздати друзям, близьким, всім, хто попросить. Тому, ну, а ще ну, PDF-файл, можливо, якусь електронну версію. Подивимося, якщо це буде актуально на волонтерських засадах або на, там, на допомогу військовим.
Блакитний прапор отримав пляж на Монастирському острові. На Дніпропетровщині це єдиний муніципальний пляж такою відзнакою. Блакитний прапор – міжнародний екологічний сертифікат відповідності, який видається пляжам та яхтерно-катерним стоянкам країн Європи, Азії, Африки, Карибських островів та Нової Зеландії на підставі рішення міжнародного незалежного журі. Локацію оцінюють за більш ніж 30 критеріями. Серед ключових – екологічний стан акваторії, доступність локації для людей, якість сервісу. У квітні 2021 року пляж на Монастирському острові отримав статус кандидата на блакитний прапор. Для отримання відзнаки треба було вдосконалити деяку інфраструктуру. На сьогодні зона відпочинку має єдиний в Україні інклюзивний спуск до води, сонцезахисний навіс для людей з інвалідністю, а ще й міні-трапи для зручного пересування на візку. Блакитний прапор пляж Монастирського острову отримав ще у квітні. Але сам стяг через війну місто передали лише зараз. Він замайорить над пляжем, коли відкриватимуть сезон відпочинку. Україна поруч. Мінкульт і Google спільно запустили платформу «Ukraine is here» для дослідження культури, мистецтва та історії України. На онлайн-платформі можна побачити автентичні інтерактивні історії, послухати народні пісні, зануритися в культуру та архітектуру України. До проєкту долучилися державні агенції, музеї, заповідники, експерти. У розділах «Архітектура», «Природа», «Мистецтво», «Культура» за допомогою віртуальних турів, 3D-об'єктів, фото, аудіо та відео історії можна побачити найкращі зразки української творчості. Матеріали колекції також можна переглянути в мобільному застосунку Google Arts and Culture на платформах iOS та Android. На цьому в мене все. Одразу після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Потім постійна рубрика «Народні експерти». Дніпряни розкажуть про життя в умовах відсутності води. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, одного дня наша Україна знову засяє, а Росія згасне назавжди. Слава нашим героям! До зустрічі у наступному випуску новин.